Далі. І от давайте приклади, які от, що то робиться. Ну, це теж попустка, бо часу сьогодні немає. От, наприклад, такий сервіс зроблений батьки, Крумбіт. Ну, дуже проста. Ідея яка? Багато пакетів абсолютно механічно треба оновлювати. От, наприклад, PCI-X, база даних PCI-пакетів. А дуже потрібно, щоб от користувача, от якесь нове обладнання, він сунув, написав OSPCI, йому написало, що це у нього за обладнання. А не просто там 1F35, 1D43. Так, от цю базу треба обновлювати як можна частіше. Так навіщо людина буде витрачати свій час? Хай машина працює. І от така система, яка повністю автоматизована. Ідея така, що раз ви строїте, вона руками буде обновляти там заданої там періодичності. Якщо немає оновлення, вона не буде встроювати пакет. Якщо є оновлення, вона створить новий пакет. От далі. От, а я просто, от, наприклад, цей компіл вже в цьому році за 3,5 місяці створив 600 залив. Там, причому ця система ще мало поширена. Там мало не користувачів, але, наприклад, от мейтейнер, тобто супроводжувач Moodle, про якого тут на конференції говорилося, він взяв за скриптуватом сіці оновлення язикових інтернаціоналізацій. Так, воно поклонно, регулярно оновлюється, все там декілька, там біля сотні пакетів. Тому зняли з нього ці системи, це навантаження. Він може зосередитися на важливому, на ході, а не тратити свій час на те, щоб пакувати те, що може зробити робот. Далі. Оце приклад теж іншого. От інші там системи, наприклад, таке. Є у нас репозиторій модулів SPAN, відомий. І там є, наприклад, ці модулі PER. От люди їх пакують вручну. Навіщо їх вручну пакувати, і там практично немає такої потреби тратити свій час. В давні часи, так, да, як людина там супроводжувала 10 модулів. І для неї ці от, якби, навантаження по механічній роботі було незначне. Але якщо зараз у нас на одному альті біля 2000 пакетів спору. І це в самому SPAN 20 тисяч пакетів. Розуміло, звісно, що з тих 20 тисяч пакетів живих не так багато, 5 тисяч. І розумієте, як би сказати, феодальна модель, це коли ці 5 тисяч пакетів треба, як кажуть, от, там 500 селян, які б їх купували. Це ж дуже неефективно. Хто буде таким паком селянином, щоб то сидіти і пакувати ті пакети? До них немає, да? Немає такого, неможливо. Тому треба або то не вийде таке створити якийсь гігантський Debian, в якому ті пакети пакували ті пакети. Завіщо його можна замінити автоматизованою системою, яка ці 5 тисяч пакетів буде пакувати. Правда, от у нас як є реалізована повністю автоматизована система для упаковки модулів октав, а з паровими модулями я якби там, як кажу, своє графство, свої барони, я не хочу там, от, якби, ну там прототип є, він в принципі працює, але до повної такої автоматизації просто не дійшло діло, тому що там люди справляються без цього, тому от якби це все подалі підемо. От ще такі, далі, будь ласка, слайд. От таке питання, як проникнути через ці технологічні перепони. Ще альтернативний підхід – це засоби імпорту пакетів. Перепакування з урахуванням відмінності в колісі. Тобто, от є людина, вона, наприклад, закладає пакет під Fedora. Навіщо тратити зусилля дублікувати 10 чоловік різних дистрибутивів, які теж будуть пакувати цей пакет під свій дистрибутив? Краще написати ОД, засіб автоматизованого перепакування з урахуванням відмінностей в політиках, в макросах, в засобах будування і так далі, який буде конвертувати якраз пакет з одної системи, як це називає, соглашення. Ну, погоджено. От там якби є своя система, от політик, скажімо так, навіть, а тут інше. І просто треба ці всі політику згодити, проконвертувати. Далі так думаю. От зараз така система розроблюється, буде, от, я кажу, от дивіться, от дистрибутиви. Вони насправді пакують лише каплю в морі. От, наприклад, порівняємо Linux із, ну, Fedora Linux, кожні більше 10 тисяч пакетів. Але реально вони спільна частина, лише біля 5 тисяч пакетів, ну, частина, я кажу зараз.
От тут я якби 5 тисяч пакетів, яких немає в Федорі 5 тисяч пакетів, яких немає в IT, от можна порівняти з Debian по 20 тисяч пакетів. Але я кажу, якщо ми порівняємо з одним тільки спаном, в якому 20 тисяч продовж модулів, ми розуміємо, що от, якби, такий стебутів, в якому все було б, він повинен мати хоча б 100 тисяч пакетів. Нормально, щоб там все було поховано, просто нажав кнопки і інсталював. Для будь-якої категорії користувачів. От таких дистрибутів немає. І ось щоб вони з'явилися, от цей підхід із конверсією. Оце якби от, поки що це працює так. Далі можна. Так. От. Давайте далі. От на що цього розумієте? Наскільки було би зручно, щоб пакети перестали бути пакетами кустарними. От якби от ми, от як от що таке комодіті? Оце, наприклад, пшениця, фураж, другий сорт, або перший сорт. Є певні стандарти, яким пшениця задовольняє. І нам все рівно, хто її виростив. Чи там якийсь фермер, Джордж Мочі, там, наприклад, от, якийсь Вася Куртині виростив. Нам все рівно, тому що є стандарт якості, яким задовольняє. І це комодіті. І ми її можемо насипати мішками, і нам все рівно замінити мішки з різних купок. Так само і пакети. Гарна ситуація була, коли пакети перестали бути пакетами від, там, від того-то упаковщика, мейнтейнера, пакетами від іншого, а це коли б стало комодіті, коли було б користувачам все рівно, звідки були ці пакети, чи то з Ubuntu, чи то SUSE, вони були всі одинаково високої стандартної якості, вже більше якої немає, хіба ж вже, як кажуть, вінтаж якийсь, коли людина не просто пакує пакет, а вона розробник, яка якісь експериментальні фічі, які комусь погані, комусь хороші додавляють, це вже якби інший клас вінтажні пакети. Але щоб пакети між дистрибутивами були однаково високої якості. І от крок до цього – це активно ламати ці бар'єри, це використовуються ці ж самі автоматизовані пакувальні системи і перепакувальні, в тому числі, що і з інших дистрибутів брати, і використовувати автоматизовані системи тестування. Таким чином, ось і вдасться, якби зробити цей закон Брукса, тому що буде все-таки невелика команда, де їй легше буде знайти мовами спільно між собою, і вона буде вже на цьому колесі еволюції використовувати автоматизовані засоби пакування. І таким чином буде і потужний дистрибутив, і пакети там будуть, і буде, і не буде цього всього феодального розладу з тими політикою, з тими затримками, з тими, ну, як сказати, неможливості знайти спільну мову з тими всіми словами замість роботи. Далі. І тоді можна буде зосередитись на тому, що одне діло пакувати пакети, але ще більш важливо, це дистрибуція, це коли вони всі узгоджені, всі працюють по одному спільному полісі. Коли у нас немає так, що от, як це сказати, ну, кожен пакує, кожен фронтал чекає на свою монету, так, якби там, у кожного свої закони, той вішає, той милує і так далі. А тут повинно бути, щоб от якби, ну, і це буде при такій пакетній масі, тобто раніше можливо це було, коли одна людина працювала, можливо було, коли 10 людей працювало, а пакетів було мало. А зараз така пакетна маса, що це вже використовує, треба нам піти от такими засобами, тому що інакше не буде далі. От якби показує, що це, ну, це підхід, він дуже гарно масштабується. Якщо у нас є автоматизована система, то вона затрати на пакування трьох паралових модулів чи трьох тисяч паралових модулів, ну, не так сильно, вони масштабуються по алгоритму. Тому от такі от саме маси і поточного виробництва у нас той ефект, що от як коли були три цеховики, які там запонки, там, а, ці як там, ну, класичні цеховики, приклад про тих кустарних ремісників, що там гнули якісь булавки. Там троє виробляли по 10 штук в день. Але якщо вони пішли конвейером працювати, один загибає, другий точно, то у них підвищується різко продуктивність праці. Так само і тут, за допомогою цього можна, завдяки тому, що такі автоматизовані засоби, вони дуже гарно масштабуються, що перехід від 100 пакетів до 1000, там треба підібрати, щоб вони зробились між собою 10 чоловік, це важко. Щоб розширити команду з 1 до 10 чоловік, це дуже важко, щоб вони спільно тягнулися або в одному напрямку, не були
лебедь для пищука. А коли ми, у нас є автоматизований засіб, то він легко масштабується. Йому все, наскільки він там працює, викидає там 20 пакетів в секунду, генерує, йому все рівно, там 10 чи 1000, чи 10. Далі. І от такі, от, по-перше, от вальки є стільки засобів автоматизації зробляться. По-друге, от, дійсно, це, от, наприклад, Debian, така ініціатива DistroMesh. От в Linux є така система DistroMesh. Вона навіщо потрібна? Якщо ми конвертуємо пакети, то нам спочатку треба їх ототожнити, знати, що цей пакет називається там, як от у Fedora є пакет SQLite, в Linux називається SQLite 2. Ні, наоборот, Fedora називається SQLite 2, в Linux називається просто SQLite. Fedora називається SQLite, в Linux називається SQLite 3. І для цього потрібні це дістанати, і що. І от такі от, якби, ну, незалежно виникають в різних дистрибутивах, такі от, якби, намагання от зламати ці всі екосистеми, знайти зв'язки. От для того, щоб от, як-то більше розвивати всі ці аспекти, які раніше от, люди робили руками, які були можливі в малій пакетній базі. Зараз просто велика пакетна база робиться неможливо. Ну далі можна піти. Це пропустимо, тому що часу немає. І от теж хочу сказати, що це нова можливість, яка якою треба, от, можливо, от, як кажуть, зараз Linux всюди торжествує, але не торжествує на дистрибутиві. Тому що от, якби, дистрибутиви, вони настільки змучені з тим, щоб запакували ті пакети, що щоб їх ще, як кажуть, збити докупи, настроїти їх, щоб вони з коробки все робили, вони часу не вистачає. То от, можливо, ці ось, якби, технології нові, вони змінять таку ситуацію. Вже Microsoft можна бути такий, як кажуть, хоронити вже, вона довго кажуть, ми чекаємо, ніяк ми можемо її хоронити. Далі. Спасибі. Спасибі, я вклався зараз? Так. Питання, будь ласка. У мене питання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, от стосовно питання вашої цієї гарної ідеї, що всі пакети зібрати, як то кажуть, в одне велике таке от місце, і потім з нього собі дистрибутив вибирати, як от ви пропонуєте? Ні, ну є дистрибутив, просто річ в тому, щоб автоматизувати. Проблема в чому? Що от є дистрибутив, і людей не вистачає на всі функції, очень біда. То треба частину часу, який він тратить на якісь такі роботи більш тупі, більш механічні, автоматизувати. Таким чином людей більше часу залишиться на те, щоб вони реагували на баги і займалися, виробляли спільну політику і накручували пакет, налаштовували, щоб він, як кажуть, з кнопки працював. Щоб от сунули там, класнули там, ну... Ну, питання трошки не таке, я хотів мати, я мав на увазі інше. Ви пропонуєте, ну, ідея взагалі дуже здорова і гарна. Чому? Тому що вона економить багато ресурсів. Але різні команди, зараз ці всі версії розходяться чим далі одна від одної. Хто буде виробляти спільні правила гри? Всі пакети повинні універсальні стати. Я не займаюся виробити. Яка ситуація? Вальки, я є, як це сказати, одним із таких от, як це сказати, я приймаю участь в кулаті, яка займається от, якби, тим, що докручує пакети, якщо ніхто вже не доходить. І друге, це якби от, вимушений в зв'язку з тим, що от, на початку така була ситуація. От, робиш якесь таке втручання в пакет, а мені кажуть, а з якого це, хто ти такий, що ти тут лізеш до пакету. То вимушений був займатися тим, що писати ці політики, грубо кажучи. От парадокс, от, у людей не доходять руки до політик. І тому зараз в Альті, наприклад, от, вимушений тим, що практично із прийнятих політик, ну там 90% нові написані. Тому що до мене така якби була проблема, коли я займався іншою системою, і теж вона є, це система тестування дистрибутиву. І там є система автоматизованого внесення виправлень. Генерується виправлення, воно вносяться в пакети. Так от, на основі чого? І от треба було формально всі ці процедури, політикою займатися, ставити на голосування політики, все це описувати, приймати. І далі я вже на основі цього, так, де ж ти був, коли ми і приймали цю політику. А тепер я от маю право тебе наїхати і внести твій пакет якесь виправлення. Тепер щодо різних політик. Коли я вже знаю свою політику, я її знаю, тому що не писав, то я вже можу розуміти чужу політику, і я можу написати програму, яка контролює з одної політики в іншу.
От, наприклад, там повинно реформувати, так, але у нас в іншому. Конвертую, я просто змінюю, відповідно, те, команда розпізнає, що там такий файл там лежить, вона його, як би мовити, ну, вносить в ці процедури спеки, як для генерації пакетів, виправлення, і пакет вже був в одній політиці, а коли я його конвертував, то зібраний пакет буде вже в іншій політиці. Це тому, що ну, то можна так зробити, і от, як би, в цьому вже суть, що не тратити час на те, щоб узгоджувати політики. Тому що не факт, що і наша політика правильна, і їх політика правильна. І хай буде, як кажуть, диверсити, да, якби. Це коли от Windows випустив один бінарник, і всі віруси знають, що там це порта XFTA, там от переповнення буде. А у нас диверсити, у нас ніхто нічого не знає, ніхто нічого не гарантує, віруси просто вішаються, ну, тому що нічого знайти не можна. Нічого гарантувати не можна. Це хорошо, що Linux-дистрибутиви різні. Але просто була колись технічна можливість, коли пакетів було мало. А зараз люди не встигають. Не встигають, у них треба виробляти технічні засоби для того, щоб люди були в змозі створити той дистрибутив, який хочуть. Це гарно. Хтось захищений дистрибутив. Там, не знаю, нічого не можна зробити без того, щоб там от хтось навпаки не захищений дуже сильно. Хтось буде дистрибутив робити для людей незрячих, для сліпих. Хтось буде робити дистрибутив, де от упор на українську локалізацію. Там, от, це гарно, що багато дистрибутивів. І треба, якби, але для цього, перед тим, як Ігор Малай казав, щоб таке було, треба от, в нас щось якби, от, нове додати. Тому що ідейна можливість є, ісходники open source, пакети open source, все open source, а ніхто не користується цією open source, тому що технічно виявляється важче. Важче скористуватися, чим не скористуватися, чим любити щось своє. А от треба це змінити таким образом. А от ще питання по вашому останньому. А чи може бути, щоб було якесь резюме по політиці? Чим відрізняється от наступна від теперішньої? От коли переходили від систем конфіг Network на etc.net? Розумієте, яка ситуація? Щоб резюмовано. Політика – це така річ, хто хоче, той робить, а хто не хоче, той не робить. Тут все рухається ентузіастом. От з'явилися ентузіасти, які цим займалися, яким це, вони якби дійсно, як би сказати, СНЕП мав свої переваги, але головне, що мав ентузіастів, які його змогли от, якби, подавити. От погано, що може зараз немає такого от, великого ентузіазму. І я, скажем так, не автор і не супроводжу цю систему. Давайте мене про це не питати. Але я хочу сказати, що чим гарний як Linux, тим, що він дуже відкритий. Якщо у вас є що зробити, то дуже легко якби, війти. От, я хочу сказати так, що я не хотів насправді бути